Вітаю всіх на каналі. Це перший випуск цікавих новин про розвиток українських міст та сел. Якщо вам сподобалось це відео та вам дійсно цікаво, що будується та розвивається в українських містах та селах, ставте вподобайку, пишіть коментарі та робіть репост. Приємного перегляду! У Дніпрі триває реконструкція міської флотилії, юних моряків та річковиків. Так, замість купи сміття з'явився причал, а доріжки з щебню облаштували новим покриттям. Окрім цього, зроблене освітлення вже частково замінено паркан, облаштовано місце для зберігання човнів, встановлена альтанка, завезені нові біотуалети та душові кабінки. Вихованці флотилії отримують як практичні, так і теоретичні знання. У теплий період заняття проходять саме на базі. Діти вивчають устрій судна та займаються вітрильним спортом, водною практикою на байдарках та шлюпках. Флотилія – це один із закладів позашкільної освіти, який виховує національно-патріотичний дух. Реконструкція міської флотилії ще триває, і на черзі волейбольне поле та добудова паркану. У селі Горохові Волинської області відкрили оновлену загальноосвітню школу 1-3 ступенів імені Івана Франка, де нещодавно завершили роботи з реконструкції та добудови. Будівельні роботи, що розпочалися кілька років тому, фінансувалися з державного бюджету, зокрема з Державного фонду регіонального розвитку. Загальна кошторисна вартість – 19,5 мільйонів гривень. Зокрема, тут провели реконструкцію приміщення з добудовою корпусу, що об'єднує навчальні корпуси школи. Так, у новозбудованому корпусі розміщені їдальня, зал для занять хореографією, учбові приміщення, читальний зал, у якому вже нараховується 8 тисяч книг художньої літератури. Масштабна реконструкція зупинки швидкісного трамваю «Бульвар Кольцова» добігає кінця, і незабаром кияни та гості столиці користуватимуться оновленою сучасною зупинкою. Зазначається, що вже збудовані дві підвищені платформи, які повністю пристосовані для людей з інвалідністю. Над платформами змонтовані металеві навіси і облаштовано їхнє освітлення за допомогою LED-світильників. Прокладено зовнішні мережі електропостачання станції, кабельну каналізацію для влаштування системи відеонагляду, гучномовного сповіщення, інтернету та телефонізації. Також на об'єкті завершено монтаж турнікетної групи. Влаштовано інтерактивний пішохідний перехід через трамвайні колії, який реагує на наближення трамвайного потягу за допомогою світлових сигналів та допомагає зорієнтуватися пасажиру, коли наближається або вирушає потяг. В Одесі у Преображенському парку завершили будівництво меморіального комплексу, а також фінішують роботи першого етапу реконструкції вхідної групи в Одеський зоопарк. Зазначається, що на сьогодні роботи з будівництва меморіального комплексу завершені, облаштовано чашу фонтану, проводяться облицювальні роботи, укладання гранітної тротуарної плитки. До відкриття тут будуть вписані перші відновлені краєзнавцями імена одеситів. Також на сьогодні завершується перший етап реконструкції Одеського зоопарку. Облаштована нова вхідна група через Преображенський парк, по обидва боки упорядкована територія. Крім усього іншого, тут вперше організований під'їзд до зоопарку. З'явилася парковка для автомобілів-відвідувачів та екскурсійних автобусів. На відкритті нової вхідної групи в Одеський зоопарк буде презентовано другий етап його реконструкції. У селищі Залужжя Львівської області відкрили спортивний майданчик зі штучним трав'яним покриттям. Відкриття спортивного майданчика зі штучним покриттям здійснено в рамках комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Львівщини на період до 2021 року. На центральній площі Харкова відкрили оновлений сквер та фонтан. Там під час реконструкції облаштували газон, замінили пішохідні доріжки, клумби, встановили нові лавки та ліхтарі. Зазначається, що у новому фонтані 150 струменів, 7 кілець та 36 метрів у діаметрі. Наголошується, що це найбільший сухий фонтан в Україні. Увечері фонтан підсвічується. В Ірпені відкрили спортивне місто, розташоване вздовж нової набережної. Центральним елементом нового спортивного містечка є бійцівський ринг. Територія воркаут, міні-футбольне, баскетбольні поля і величезний дитячий майданчик. У Маріуполі після капітального ремонту відкрили ясла-садок номер 117 «Юний моряк». За даними, для дітлахів тут створили сучасний розвиваючий простір та затишні умови.
під час капітального ремонту будівлі були виконані заходи з енергозбереження, проведено благоустрій території. Будівля повністю відремонтована як зсередини, так і ззовні. У ній замінено системи опалення, водопостачання та водовідведення, електропостачання, встановлено нові вікна та двері, утеплено фасад і покрівлю. Зазначається, що дитсадок розрахований на 225 малюків, в закладі передбачається функціонування 12 груп, 3 ясельні по 15 дітей та 9 дошкільних по 20 дітей. Загальна вартість проєкту становить 50 мільйонів гривень. Фінансування відбувалось за рахунок субвенцій з державного та міського бюджетів протягом 2018-2020 років. В Одесі вперше в єврейській лікарні проводиться такий масштабний ремонт. Після завершення всіх робіт в одній будівлі розмістяться відділення екстреної медичної допомоги за типом Emergency Department, операційний блок та реанімація, відділення нейрохірургії, гінекології, загальної хірургії та травматології. Капітальний ремонт лікарні проводиться у кілька етапів. Вперше в лікарні з'явиться вантажний ліфт для підйому пацієнтів, які не можуть пересуватися самостійно в відділення, яке розташоване на другому поверсі. На даний час замінили комунікації, зробили покрівлю, зараз наводиться порядок у головному хірургічному корпусі. Нещодавно було відкрито сучасне, прекрасно оснащене відділення реанімації на 15 ліжок. У Дніпрі фінішують роботи з будівництва сучасного спорткомплексу для підготовки олімпійців. Його зводять з нуля. Нині об'єкт готовий майже на 90%. Вже майже готові великі зали для ігрових видів спорту, комфортні кімнати відпочинку, тренерські і душові. Підрядники провели усі внутрішні комунікації. Нині налаштовують систему вентиляції, облаштували сходові марші та змонтували ліфти. Нині завершують оздоблювальні роботи у найбільшій спортивній залі на другому поверсі. Там на площі близько 1000 квадратних метрів розташують 8 кортів для бадмінтону, сектори для гри в теніс, волейбол, баскетбол. Незабаром у залі укладатимуть підлогове покриття. Також завершили роботи в адміністративних та технічних приміщеннях. Парк Наталко, що в Києві на Оболоні, отримав нагороду за найкращий дизайн від Української національної премії з ландшафтної архітектури і дизайну. Як зазначається, парк Наталко став лауреатом першого ступеня як кращий реалізований об'єкт відкритих громадських просторів міст населених пунктів. Національна премія України з ландшафтної архітектури та дизайну присуджується за кращі суспільні ландшафтні об'єкти, виконані на території України за останні 10 років. Дякую всім за перегляд та підтримку. Завжди дізнавайтесь щось нове про Україну та подорожуйте нашою країною. Всім бажаю успіху та вдачі. До наступного випуску!